позиции. Пішов десять. Давай 5 метрів вниз, так само, тільки 5 метрів вниз. І ще 10 кабанчиків. Я успію заїхати. Давай, десяточка. Ще раз. Краща робота в світі. Добрий ранок, Україна. Олег, це ж ти сьогодні перший раз стріляєш, так? Так, так. Розкажи, як відчуття? Ой, це така класна штука. Вообще, аж дух захватує. Да, да, є. Все. Кабанчики пішли. Да. Шкода, що тут немає монітора, не? Так. Да, да. Дивитись одразу на результат. Так. Да. Але я чую дуже радісний голос, от іменно в радіостанції я розумію, що чітко в цілі.